Ma se tu non appunto questo lo sai. Sì, sì, c'è una cosa che ho fatto, penso che ho fatto un po' di più, вперше Європейський Союз не просто каже, от вам мільярд, от вам два, от там три, а каже, реформа – мільярд, ну це я ультрирую, там, реформа – мільярд, у вас є, шановні, каже конкретно, пару місяців, інакше ви розвалитесь. Вперше ми бачимо, що Яценюк зараз таке заявляє, що ну просто, ваш, кстати, що нам треба зброя, нам треба там більше кредитів і так далі. А йому кажуть, ні, покажіть, що ви робите реформи. Вони зараз ті, що у владі, по суті, вони, не я, я там не є, як і ви. Вони зараз перебувають перед таким викликом. Або вони покажуть результат, що ви його побачите, я його побачу, всі, да? З точки зору на своєму кармані, на вмінні, верніше, на можливості бізнес розвивати, на можливості отримати доступ до правосуддя там і так далі. Це якби одне, да? А друге, що європейці оцінять цей результат і будуть все-таки нам допомагати. Біда наша в тому, що європейці бояться України не через війну навіть з Росією, а через величезний рівень корупції, причому корупції на всіх щаблях. Я от був рік тому в Нігерії. Там, знаєте, щоб відкрити якесь підприємство чи щось, треба домовитися з чотирма ланками. З президентом, з міністром, який курує цю галузь, з губернатором, в якій губернії ти відкриваєш, і з головою клану. У них там племена, як правило, називається король. В Україні зараз ситуація аналогічна, як в Нігерії, як в Африці. І це стидоба. І у вас те, що ви там допускали, там, ви на рынок Европейского Союза треба робити. Це приєднання до заяви.